Прикордон на Кіндратівка у кількох кілометрах від Росії. 7 грудня ворог почав бити по селу із мінометів та САУ. Загалом більше 15 приходів. Знищили трансформатор, знищили амбулаторію, великої шкоди спричинили підприємству. Це ви там вже були, виїжджали, це вже третій раз вони обстрілюють, але цей раз вже попали прямо у молочний зал, у корівник. Я ж кажу, 15, зараз я тільки ж там був, 15 корів вже дорізали і ще будуть, мабуть, різати, тому що багато побили і багато ранених. Уламками пошкодило будівлю дитячого садка. Один із снарядів прилетів у приміщення місцевої амбулаторії. Від прямого попадання у будівлі почалася масштабна пожежа. Повністю все вигоріло, люди населення місцево зреагували, все, що могли, куди вогонь ще не дістався, люди допомогли евакуювати. Населений пункт знаходиться далеко від міста, транспортне сполучення якби тяжке, тому амбулаторія була дуже важливою для місцевої громади, забезпечувала всім необхідним медичною діагностикою, лікуваннями, обстеженнями. Дуже велика і горе втрати для нашої громади. Тому що амбулаторія не тільки для Кінрадівки. Костянтинівка, Степне, всі сюди зверталися люди. Частину обладнання, меблів і медикаментів вдалося врятувати із пожежі. Лікар продовжуватиме приймати місцевих, говорить голова громади. Для цього знайшли нове приміщення. Зараз знайшли приміщення, нормальненько всі умови робимо зараз, зробимо по-новому. Переможемо ворога, відбудуємо нове, безперечно, відбудуємо, поставимо ще краще. Отак буде. Новини СТС.